У Барселоні триває мобільний конгрес. Там демонструють технології майбутнього, зокрема, розробки на основі зв'язку 5G. Наприклад, з допомогою певної програми можна керувати катером, який в Валенсії, а ви в Барселоні. Про технологічні новинки Марта Вишневська розповість. Світовий мобільний конгрес стартував в Барселоні вперше від початку пандемії. Цьогоріч відвідувачі на вході мають показати спеціальний QR-код. До нього прив'язана довідка про вакцинацію або ж негативний тест. Ми беремо участь у виставці щороку вже понад 7 років. Це гарна можливість продемонструвати наші нові технології, підтримувати взаємодію з нашими клієнтами, а також з урядом. Багато розробників демонструють майбутні технології на основі мобільного зв'язку наступного покоління 5G. За його допомогою розробили програму, з якою можна віддалено з Барселони, наприклад, керувати реальним човном, який знаходиться у порту Валенсії. Завдяки високій пропускній здатності, яку забезпечує 5G, а також надзвичайно низькій затримці, ми можемо насправді керувати човном із відчуттям повної присутності, наче ми на борту. А так виглядає повне занурення у гру. Ця нова відеогра з доповненою реальністю функціонує теж на основі 5G. 6 людей можуть грати разом одночасно в одному місці із повною синхронізацією. А це новітня система відеозв'язку, яка дозволяє учасникам створювати власну 4К-голограму. Розробники переконані, її стануть широко використовувати під час віртуальних конференцій та зустрічей. Це голографічна платформа, на якій ми можемо проєктувати 3D-зображення. Людина за допомогою цього додатку у віртуальному спілкуванні буде реального розміру. Це справжня телеприсутність у реальному часі. Новація китайська. Розробників – так звані дисплейні окуляри. Вони підключаються до телефона і можна дивитися фільми, грати в ігри або виконувати якусь роботу у будь-якому місці. Це справжній портативний кінотеатр будь-де. Окуляри підійдуть пасажирам, які мандрують на довгій відстані, або всім, хто хоче дивитись телевізор та фільми на великому екрані з будь-якого місця, навіть якщо ви лежите в ліжку. Організатори заходу розраховують, що за 4 дні на виставку прийдуть до 30 тисяч людей. Можна відвідати мобільний конгрес і віртуально. Марта Вишневська, «Факти», ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів» ICTV у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.